тех, кто покорно схиляется до подножия Твоего алтаря. Мы Твоя властность и Тебе належит кожа. Все некожный из нас широ дается на святейшему сердцу Твоему, как еще Бог соединаться с Тобой. Многие же не верят Тебе, многие отвернулись от Тебе, погружающие заповедями Твоими. Возмилуйся над одними и другими, о если ласкавейши, и притули усилия святого сердца Своего. Благодарю самому, о если не только верны, якие николи не отступились от Тебе, але если нам направо, якие Тебе покинули. Да поможи, как моей души, вернулись яны в батьковский дом, и не згибли от дня старших и голоду. Будь благодаром для тих, хто помилковиці про дня згоду одучився от Тебе. Привези их до пристанку правды и славе, как утка настала одна ушах и один пасом. А дай косел Твой беспечной свободы, дай всем народу спокой и сгоду. Учини, как на всю землю и от края до края, один услышався голос. Хвала Божьему сердцу, ради которой пришло для нас спасение. Ему хвала и пошла на веки. Аминь.
таємниць нашої віри. Син, Отець і Дух Святий. Троє, які з'являються одним, і один, який в цьому світі присутніший православний. Таємниця, якою зрозуміти, немагчыма. Можно так сказать, что в истории Костёла, в истории человечества больше разумные люди за всіх нас, всю разом взятых, змагались над этой таємницей и не наблизились до ее ближе, ніж ми сьогодні. Таємниця, як правило, треба розглядати трошку іншу перспективу. Бо розуміючи і святкуючи таємницю всі Троїці, розважаючи на її, що природи старається зрозуміти, ким є Святейший Троїці. А усе те, що Бог показує об'явив чоловіку, він об'являє у перспективі самого чоловіка. Нам прохи доведено за життя вічного. Амінь. Ученикам мы, вызнаючи соправдную веру, спознали вечную хвалу Троицы и отдавали пожалуй единому всемогутному Богу, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и благодаря светности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Моисей, вставший в самой ранице, взошел на гору Синай, як загадал ему Пан, и взял таблицы. И сошел Пан в облако, и стал там поблизу его, и он обвестил имя Пана. И пройшов Пан перед им и воскликнул: Пан, Пан Бог милосердный и литостивый, долготерпливый и шмат милостивый, и правдивый. Моисей одразу упал на землю и поклонился Богу, и сказал: «Коли я знайшов подобання в очах Твоїх, то нехай пройде Пан серед нас, бо народ ведеться до Бога. Даруй беззаконні наші і грехи наші, і зроби нас спадщиною Твоєю». Это слово Божие. Дякуємо славному Богу. Amen.
Читание другого послания святого апостола Павла до Коринфян. Браты, радуйтесь, будьте досконалыми, утешайтесь, будьте однодумцами, живите в спокое, и Бог любови и миру будет с вами. Витайте один одного святым поцелунком. Витайте вас все святые. Ласка Пана Иисуса Христа, и любовь Бога, и едность Духа Святого з усіми вами. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Вот так полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего Одинородного, как кожный, кто верит в Его, не загинул, а имел життя вечное. Бо не послал Бог Сына Своего в свет, как судить свет, а как свет был избавлен от Него. Кто верит в Его, не будет осужден, а кто не верит, то и уже осужден, потому что не поверил в имя Одинородного Сына Божьего. Это Слово того, что Бог нас устраивает, того, что мы живем в этом свете, того, что мы растем, взрастаем, стареем, ровим некие выборы в своем жизни, идем конкретным шляхом, все помираем. Нарочно. Бо так твердо заявляет, что наше життя, в большості наше життя – это некие змагання, некая борьба за свое власное счастье, за добробыт, за супокой, за свою власную годность, змагання з самим собою, со своими слабостями, часами змагання з іншими, змагання со слабостями інших. Ну так, не все, конечно, на життю, так не все плохо, не так песимістично. Але, большая часть так є. Кожен змагається, стикається, кожен день стикаємося з конкретними проблемами, своїми слабостями, що чогось не можемо зробити. Стикаємося з конкретними недохопами власними, а ще тяжелее, коли стикаємося з недохопами інших, коли ці недохопи в наше життя конкретно десь впливають. Того, що ми живемо. Бо сьогодні є визначаємо урочистість Святейшої Троиці. Что это за свято? Что это за урочистість? Святейшая Троица, большесть Костела, про Святейшую Троицу ведает две речи. Что есть Бог Отец, Бог Сын, Бог Дух Святый, и что три равно один. Все. Ну и Нишмат, скажем так, Костел, Нишмат больше про Троицу сказал. Да, конечно, Костел тлумачить у сутності своєї, як Троїця діюча в цьому світі. Але ми не розуміємо, як це позначить, що три особи
особи з'являються одним Богом. Як три особи со своей волей, своей постати могут быть одним Богом всемогутнім. Як я казав на початку, Троїця це такий, найбільша таємниця Костьола, віри. Але з іншого боку, ми вельми шмат ведаємо про Святу Троїцю. Вельми шмат. Нам собі не уявляємо, як шмат моєї віри. Ким є Святая Троїця? Давайте вернемся до нескольких дней встреч, до недели перед посланием Духа Святого, которая называется до недели с посланием Духа Святого. До Евангелия, в яким Иисус скажет свою молитву подчас апостольської вечері. Там Він каже такі слова: «Бо все моє Твоє, і все Твоє моє. Все то, що Ти дав мені, я прийняв, і все те, що я маю, все даю Тобі». У іншому місці Ісус у Євангелії каже своїм учням: «Хто спознав Сина, спознав Отця». И никто не может познать Отца, апроч Сына. Что это значит? Мы вельми шмат ведаем про Святую Троицу. Потому что в каждом моменте Святого Писания, где мы бачим конкретные предметы того, кем есть Бог, того, что есть Бог, кем есть Иисус Христос, что Ему приносит свет, Его науку. Слухаючи это все про конкретного особу, святую постать Святої Троиці, ми так само чуємо это про всього Бога. Сьогодні ми першим читанням почули это слово Старого Заповета. «Пан, Бог милосердный, литостивый, долготерпеливый, шмат милости и правдивый». Это и есть наш Бог. Это и есть Святая Троица. Это то, что есть у Святой Троицы. Чим Святая Троица з'являється? І гэтых моментів у Святым Писанні є вельми шмат. І всі вони кажучи про одну з постатей Святої Троиці, кажуть про всю Святую Троицу. І все те, що має Отець, має Син. Так, а мы? Что мы в этом свете? Того, что мы створені. Бо кожне свято, кожна урочистість у Костьолі, вона каже не тільки про конкретну подію, конкретне здарення, про конкретну рису Божу, про Бога, але перш за все каже про чоловіка, про те, що чоловік повинен знайти у своєму житті відкрити. Так что сегодня кажет Святая Троица нам? Бо не послал Бог Сына Своего в свет, как судить свет, а не как свет был избавлен от разгневания. Это и все предметы Святой Троицы: долготерпеливость, милосердность, литость, шматмилостивость, правдивость. То, что есть у центра Святой Троицы, любовь, свет дал нам, дал человеку. Дал для того, как человек скоштовал, как сказать, эссенции Святой Троицы, того, что является центром Святой Троицы. Скоштовал любовь у таким наибольш глубоким и широким ее проявлением. И скоштовал счастье, любовь. Святая Троица, і вона присутня в житті нашому від початку нашого народження. Від моменту, коли нас охрестили, від моменту, коли ми появились на цей світ. Кожну хвилину Святая Троица присутня в нашому житті. І то, що Бог жадає, це як світ прийняв то, що Він дає йому. Как свет принял то, что
Czasami człowiek nie żadaje tego принять. Что жадає дати? Любов. Жадає дати у життя чоловіку, його нужденність справжню любов. Почуття, у яким ти відчуваєш, що ти для когось важливий, потрібний. Що хтось знаходить у тобі усю своє життя. Що хоче дати Бог чоловіку? Хоче дати йому милосердність. Щоб чоловік скаштував і вчився у своєму житті замість суда, замість агресії, гніву, замість ненависті давати і її отримувати. Милосердність – це значить розуміння того, що ти маєш шанс, що в своєму житті ти не осуджений на те, як проживати таке чи інше життя, а ти маєш шанс на життя легше. Можливість розуміння, що у твоїх моментах тяжар, болю, нещастя ти не один. Можливість відчути від інших. Jeszcze wiele szmat, czego Bóg daje dać. To można bez końca podradzić do pytania tych darujek, jakie Bóg хоче dać człowieku. Ale ja nie może dać, pokud człowiek sam ich nie przyjmie. Nie może człowiek wejść w twoje życie, a czynić wielkiego serca, кинуть туди все и сказать: на, давай, живи. Прости, Господи, любовь, хочешь надо любовь. Хочешь правду, Господи, правда. Хочешь литости? На. Не можем так сделать. Потому что потребует от человека отказ. И так собой человеку это потребует. Потребует, чтобы человек принял это, захотел это взять. Калишман так дарує, як Бог хоче нам дати. Тобто, розуміється, сьогоднішнє апостольське слово Євангелія. Коли Бог милосердный, долготерпеливый и литостивый. А что значит, что кто не верит, то уже осужден? Этот суд, он исполняется в жизни человека. Вот и все равно, когда человек перестает верить. Когда человек перестает верить Богу, верить в Его, то в этот суд сдарается. А значит, человек начинает жить у свете нема милосердности, нема литости, нема правды, нема пробачения. Человек начинает жить в таком свете. Не у свете глобальном, у своим властном таким свете. И начинает терпеть. Начиная не жить, начиная просто иснывать. И вот тут исполняется суд. Бо сам человек выбирает ці поверить, ці дозволить, как Бог дал этой дары, які хоче, ці жить життям без этой дороги. Бо коли не веришь, коли не приймаєш у своєму житті Бога таким, яким Він є, і то, що Він хоче дати, то будеш жити без этой дороги. И не потому, что ты не заслужила, ты не годна. Потому что ты сам это выбираешь. Когда откидываешь правду, веру Его, такого, яким Він есть, то сам выбираешь свой шлях. И этому шляху идешь. Але и так, все то, что в руках Отца, не дал своему Сыну. И так все это избавлено. И это можно добрая новина. А вот, идучи шляхом без любви, без верности, без надеи, зраненный, побитый, человек в этом моменте, начиная прагнуть любовь, литость. И тогда его знаходит Бог. И тогда Бог приходит до его со своей правдой. И тогда ему не было еще такого человека у житті, у світі, який не був би оздоровлений. Треба тільки запрагнути, захотіти.
а остановиться може кожен. Нема ні межі, ні узросту, ні часу. Одна межа – смерть. Після її нема чого. Покуль не споткала смерть, кожної хвилини є знову, коли чоловік може вернутися. Коли чоловік може знову попросити, може отримати. Може скуштувати ті дари, які приносить йому Бог у його житті. Теперь повстаньте, мы знаем наши. Веруйте в Бога. На царство Бога, створителя неба и земли, и всего важного и неважного, и единого Иисуса Христа, Сына Божьего, единого, Создателя Бога, Святого Святла, Бога сохранного, Бога сохранного, народного, а не створенного, одиносутного Иису, праздников все старость. И Он для нас людей и для нашего избавления зашел с неба и утвердился Духа Святого, сделал Марии и стал человеком, укрыжован так само за нас, Рыбонский был замученный и похован, и на третий день воскрес, а вот Писание, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворца, який з Отця і Сина походить, яку разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала расправу. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаем один и прост для отпущения врагов, и чекаю воскрешения помилок и життя вечного в будущем свете. Аминь. Бога, одиного Троицы, милосердного и милостивого, терпливого и щедрого на ласку, просим за всех людей на земле. Молимся за усіх християнів, каб їх життя було правдивим ілюструванням той супольності любові, яка є у Богу. Вислухай нас, Пане. Молимся за біскупів, каб яны содейничали узрастанию взаимной любови и едности в нашем громадстве. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за пресбітерів, каб Божие Слово, якое яны обвещают, открывало людские сердца на принятие правды. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за християнов, які ще не прийняли Єзуса, каб яны дозволили Богу увойти в свое життя и сами наполнились Его спокоем. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за детей и молодь, как катехетичний год, який уже закончився, принес в їх житті тривалий і добрий плод. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся об здоровье и потребных ласках для Ольги и Ивана. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за нас, удельников этой святой мши, как удел в святых таємницях переменял наше життя и умацовывал нас у веры. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Боже, один Троицы, Ты оказываешь нам свою любовь, выслухай наши молитвы и учини, как наше життя згаджалося з визнаваної віри. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Сторона 15. Thank
Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу офиару принял Бог, а и Отец Всемогущий. Нехай вам Бог примет офиару из рук твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нашего Святого. Пане наш Боже, мы звертаемся до Тебе и покорно просим, освяти наши дары, и прозветую отвяру учини нас самих для Тебя вечным даром, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим Угоду сердца. узносим имя Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, Святы Ойче, Всемогутный Вечный Боже. Ты з адзінародным Твоим Сыном и Духом Святым, один и Бог, один и Пан. Не праз адзінства асобы, але праз адзінства сутнасці асобаў Тройцы. А тое, што мы, дзякуй славе, без адрознення вызнаем таксама аб Твоім Сыне і аб Духу Святым. Таким чином, вызнаючи сапраўдне і вечне Богство, мы ушановуємо три Божі особи, одної сутності і ровної величі. Гэтую велич прославляють усі аньоли і арханьоли, херувимы і серафимы, які не перестають штоденно повторять у один голос, ускликаючи. Сапраўды, Боже, Ты святы и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоции Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой от восходу солнца и до заходу, складом имени Твоему чистую оклятву. Тому в єдності з усім Костелом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти Господи Духа Твоего в этой дары, які ви принесли телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять в эту таїницю. Бо він ту ножку був видатний, узяв хліб, і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого усе, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Учина про вечер, взяв келих, і подяку Тобі складаючи, благословив, і подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з його все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповета, якое за вас и за многих будет пролито, для отпущения грехов. Это чините на мою память».
гэта великая таямница веры. Пане, вспоминаючи Божию муку Твоего Сына, так само Его чудовное воскресение в небовшестве, и чекаючи Его другого происти, сподякуй складаем Тобі гэтую живую и святую вяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы, узмолченное телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Він сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, найперш Святейшей Панной Богородицы Марии, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Францишком и усими святыми про заступництво яких мы сподяемся на Твою местовную допомогу. Просим Тебя, Пане, нехай гэтая вера нашего поеднает в покой и избавление. Будь ласкав домацеватель веры и любови костел Твоей пилигримой на земле, со слугой Твоим, Папом нашим Францишком, Бископом нашим Тадеушем, с усими бископами, усим духовенством и усим народом Тобой откуплен. Будь милостивый до просьбу гэтай семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. Удобровой же ласково з'єднай с собой усіх рассеянных по свете детей наших померов, братов и сестер, что с этого свету милостиво прими благодарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними завсегда радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана наша, праз Его дорогу свет, усяляки добро. Праз Христа, с Христом Христе, Тебе Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз уселяки вечные. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который на небе, свят
Вось только бери на себе грехи света, благословленные и покликанные на речевые руны. Аминь. Как ты прощен мне, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Покольки вы сыны, послал Бог в ваше сердце Духа Сына Своего, який скликает Абба Отче. Сторонка 16. Thank
Ангелом Божий, сакрамент, який ми прийняли і віру одиного Бога, в святой и неподдельной Троице, якое принесет нам избавление души и тела, през Христа Бога нашего. Великий дякую за молитву, за первание, за хлопот, за прибирание каплицы, за стирку костюмной биолизны и за всю супольное добро, яке робиться на користь наших парафіальних сім'ї. Дякую особливим чином за ахвяри, складені за іншої інтенції. Як видите, як бачите, будова наша побудить, йти наперед великими кроками. Особливо дякую за ахвярування на внутрішнє оздоблення нашої святині. За 2,5 місяці наша парафія вдалося зібрати майже 25 тисяч білоруських рублів. У невеликий час це велика сума. Дякую вам велике. Набожество со спевом летания до Святейшего Сердца Иисуса будет отбываться перед вечерней Святой Мшой у 18:30 каждый день, а прочь понедельник. У неделю по консидерации на Святейшего Сакрамента у 17:30. У четверг, 11 червня, урочистость Найсвятейшего тела и крови Иисуса Христа. Это обовязковая урочистость. Запрошаем до удела у каплицы або онлайн. В процессе все это в Минску не будет. У нас в парафии после Святой Мши будет просто звучание процессии вокруг костела. После Мши в 19:00. У пятницу, 12 червня, успомин святых братов капуцинов мучеников другой светлой войны. У субботу, 13 червня, успомин святого Антония Падуанского, презбитера и доктора костела. Запрошаем долучаться до молитвы на YouTube-канал в неделю в 10 и 18, а по целу 3 дня, а проша понеделка, Святая Мша в 19:00. У субботу нашу святыню прибирают парафиане с улицы Городецкой и Гитлера. От 8 травня мы почали на нашем YouTube-канале трансляцию под назвой «Добрая книга». Новые серии еще з'являються, ще не все. Заохочуємо, особливо тих наймолодших батьків, дали доступ дітям для проглядувати фільмів. Вельми добра нагода в такой нестандартной форме познайомитися ближе з Євангелієм Христа, з тим, що там написано. Запрошуємо до молитви о Божому натхненні для Янушкевича, який зараз працює над внутрішнім оздобленням нашої святині. Так само дозвольте прочитати лист, удячний за керування на COVID-19 для святоров, вірників католицького костела, розним організаціям і приватним особам. Слово американського людям, люди разом можуть здійснити те, що не в силах зробити по-особому, і об'єднання розуму і рук сил може стати амаль усімогутнім. Деніел Вебстер. Слово американского политика Дэниела Вебстера добре окреслюється намагання сучасного світу в боротьбі проти коронавіруса. Ми з вами стали часткою таких супольних старань, як живий костел включилися своїми серцем і розумом, да один із прав допомагати у нелегкий час пандемії. Сьогодні виказую вагання і обчинене серце. Нам уже отрималося зібрати 60 тысяч белорусских рублей, закупить и передать медичным установам 4 тысячи комплектов и респираторов. Наши совместные намагания становятся реализацией слов апостола Павла, что робите, все робите на хвалу Божию. Время и шматликих даров, як удячність за зложене оперування, як і
Жадаю вам Божого благословення і шматліких даров, а так само в дальнейшем підтримки, в дальнейшем змаганні з пандемією. Составлю молитву і пам'яті директора Римського РМ ДКТ «Карітас» Ксьонс Віталій Добродович. Національний «Карітас» складає велику вдячність за всі оперування, які були перелічені на цю справу змагання з пандемією. Вельми приємно бачити, що все більше людей в каплиці, але захочемо все ж таки ще осторожності. Ясно, що лето сонце припекло, хочеться ніякої свободи і в діяннях, і в думках, але захочемо до осторожності все ж таки. Може, захочемо так само подумати, може, варто пов'язки приносить більш легчайші, тому що тут душно, можна так і притомність тратити. Коли всі тут здатності, у всіх разом не смогли, то притомність приветствую. На тиждень святкування праці і обов'язку прийміться Боже благословення.